Четвер, 19 жовтня, 1330-й день анексії Криму. Заман в ефірі. В студії Маргарита Потапова. Число жертв жахливої аварії у Харкові зросло до 6. Ще 5 людей у вкрай важкому стані у шпиталі. Особи 3 постраждалих правоохоронці вже знають, і ще 2, серед яких вагітна жінка, встановлюють. Напередодні увечері біля виходу зі станції метро Майдан Конституції зіштовхнулись 2 позашляховики «Фольксваген» та «Лексус». Іномарку після удару відкинуло на тротуар, переповнений людьми. Як розповідають очевидці, «Лексус» мчав на шаленій швидкості на червоне світло. Радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко на своїй сторінці у мережі стверджує, що за кермом «Лексусу» була 20-річна дівчина, а позашляховик, яким вона керувала, нібито належить її батькові. Дівчину вже затримали, проводять експертизу, аби встановити, чи була вона тверезою. З огляду на кількість загиблих, винуватцю аварії загрожує до 10 років тюрми. Сьогодні у Раді очікується розгляд законопроєктів, які стали причиною протестів у столиці. Зокрема, депутати обіцяють обговорити зняття депутатської недоторканності та створення антикорупційного суду. Напередодні мітингувальники кілька разів вступали з правоохоронцями у прямі сутички. Дарина Іванютенко нагадає хроніку подій. На другий день мітингувань під Верховною Радою поліція посилила охорону. Паркан став вищим, прохід завузьким. Мітингувальники облаштували побут. Кажуть, делікатеси для больової кухні несуть кияни. Люди приносят тушенку, приносят вон крупы, приносят хлеб. И сало есть со шкуркой, и есть с чесноком, есть с лаврушечкой и с солькой. Загострення почалося, коли правоохоронці заборонили проносити до околиць Верховної Ради великі пакунки із карематами та спальниками. Потрібні їм речі мітингувальники почали перекидати через 3-метровий паркан. Надвечір ситуація загострилася ще дужче. Версії чому різняться. Правоохоронці наполягають. Намагалися забрати викрадені напередодні щити. Мітингувальники певнять, силовики почали зносити намети. Під час штовханини застосували сльозогінний газ. Протестувальники почали розбирати бруківку. Через бійку затримали 11 мітингувальників, усіх доправили до Печерського відділку поліції. Дарина Іванютенко, Ислам Пінка, Заман, АТР. Всіх 11 затриманих правоохоронці надвечір відпустили. Які зараз настрої в мітингувальників, спитаємо у нашого кореспондента Віктора Пономарьова. Він вже чергує під стінами парламенту. Вікторе, розповідає, яка ситуація зараз і чого очікують мітингувальники від сьогоднішнього засідання. Зараз ми перебуваємо у наметовому містечку. Тут все спокійно. Ми встигли поспілкуватися з учасниками акції. Говорять, що вночі ніяких провокацій чи сутичок не було після подій, які сталися вчора увечері. І поруч зі мною учасник акції «Боєць батальйону Донбас», позивний Джон. Скажіть, які очікування від сьогоднішнього дня? Сьогодні ми плануємо запустити всіх депутатів Верховної Ради на свої робочі місця, для того, щоб вони нарешті взялися за виконання своїх обіцянок і прийняли всі законопроекти, які ми вимагаємо від них до прийняття. На сьогодні в нас ніч пройшла дуже спокійно після вчорашніх провокацій з боку правоохоронних органів. Чекаємо, щоб народні обранці все ж таки визначаться з законопроектами і зроблять свій вибір. Дякую. Будь ласка. Дякую. Це був позивний Джон, учасник акції. І також ми знаємо, що сьогодні очікується мобілізація. Сюди прийде набагато більше людей, ніж було вчора. В підтримку цих законів люди будуть сьогодні тут перебувати в наметовому містечку. Ми продовжуємо слідкувати за подіями і будемо повідомляти останні новини в наступних випусках. Вікторе, з нами на зв'язку був Віктор Пономарьов з-під стін парламенту. Протестувальники очікують, що сьогодні їхні вимоги депутати таки виконають.
Політичні закони розглянуть, але після голосування за медичну реформу. Напередодні поправки до законопроекту народні обранці слухали в напівпорожній залі. Загалом до проекту цього закону надійшло майже 900 поправок, більше половини Рада вже розглянула. Решту мають допрацювати сьогодні. Спікер Андрій Парубій закликав народних обранців прийти на голосування, а мітингарів розблокувати усі під'їзди та входи до будівлі парламенту, бо блокування може завадити продуктивному голосуванню. Захід. Я вимагаю, щоб був розблокований заїзд, щоб були розблоковані всі входи і виходи у Верховну Раду України. Окрім того, я хочу наголосити, колеги, за таких умов нам буде надзвичайно складно в четвер зібрати достатню кількість депутатів для голосування і за медичну реформу, і за недоторканність. Обговорити скандальні законопроекти з президентом надвечір прийшла група депутатів, що є співорганізаторами мітингів під Верховною Радою. Утім, зустріч не відбулася. Сергій Лещенко, Мустафа Найєм, Світлана Заліщук, Юрій Дерев'янко та Юрій Левченко прийшли до адміністрації президента близько 9-ї вечора. Утім, як згодом з'ясувалося, президент чекав тільки перших 3 організаторів мітингів – без Юрія Левченка і Юрія Дерев'янка. Депутати від зустрічі з президентом без колег відмовились. Президент має можливість зустрітися з Мустафою Найємом, Світланою Заліщук і Сергієм Лещенком. Тому ми можемо 3 народних депутатів запросити, президент вас чекає. З вами, шановні колеги, ми президент немає. А можна хоч якісь пояснення, чому немає? Цікаво просто, мотивація. Якісь... На зустріч запрошені 3 народних депутати. Все они подтвердили, что действительно были на этом митинге. Этих ребят никого они не знали, не видели, никаким образом на них не влияли и не давали им поручения делать какие-то массовые беспорядки. И вообще не видели этого процесса, что кто-то бы кому-то причинял телесные повреждения. Массовых беспорядков также они не видели. Акт кримсько-татарському активісту Сулейману Кадирову. Російське слідство інкримінує йому публічні заклики до порушення територіальної цілісності Російської Федерації. Справу відкрили рік тому. Приводом став перепост відео зі сторінки іншого користувача у Фейсбуці. На записі той наполягав на приналежності півострова до України. Поширивши це відео через свій профіль, вважає слідство, Кадиров супроводив його схвальним коментарем. Адвокат провину свого підзахисного категорично заперечує. Те комментарии, которые, как считает следствие, принадлежат Сулейману Кадырову, не содержат в себе призывов к чему-либо, в том числе к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. Они содержат в себе одобрение, согласие с позицией, но призывов они в себе не содержат. І це всі новини на цю годину. Далі ефір продовжить програма «Саба» з Єлізаветою Цареградською. Залишайтеся з нами, щоб знати більше.